давайте попрацюємо. Якщо. Апаратно можемо, да, ми вже? Так, можемо. Прекрасна інформація. Угу. Ну, поїхали. Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень, і це програма «Вересень». Ми сьогодні про корупцію будемо говорити. Правда, екзотично виглядає, зважаючи, що в Україні останні три роки просто слова ніхто не каже про корупцію. А голова правління Центру протидії корупції Віталій Шабунін у нас в гостях. Доброго здоров'я, дякую, що прийшли. А не забагато антикорупційних організацій? Забагато. Ну, це не державних чи державних, бо всі всіх, різні історії. Всіх. Ні, давайте розділити. Державних не забагато, не державних забагато. У нас приблизно по реєстру, якщо не помиляюсь, 1500 організацій громадських мають в назві слово антикорупція. Більшість з них це відставні працівники правоохоронних органів, які використовують корочки. Ну, для того ж, чим вони займалися, власне, в правоохоронній системі. Тому забагато 100%. А в державній, як в царині, там же ж теж що, просто тут 5 мільярдів. Причому мені мільярди не дуже цікавлять, а цікавить мене, що вони між собою сваряться, хто з них головніший, хто більш прискіпливий. Давайте хто обговоримо. Більш уважний. Давайте обговоримо. Що відбулося після революції в реформі протидії корупції в кримінальній сфері? Раніше боротьбою з корупцією опікувалися три органи. Генпрокуратура, МВС і СБУ. Топ-корупція маю на увазі. Ну, після так. Революції Гідності, коли запрацювало антикорупційне бюро, що випадково трапилось, між іншим, повноваження по боротьбі з топ-корупцією, де юре на рівні закону, були забрані в усіх трьох і віддані НАБУ. Тому, так, коли зараз Юрій Віталійович лізе не свою підслідність, як з Гречківським, Вища рада права юстиції, або там мери Ірпеня і Бучі, які так і не сіли, до речі. Зараз вже глядачі починають вимикати телевізори. Іншими словами, тому що ви так залізли в Бучу кудись, окей, ще кудись. Іншими словами, немає проблем в кількості, бо чітко розмежовані повноваження. Навпаки, зараз можна чіткіше зрозуміти, хто що відповідає в державі в боротьбі з корупцією, і за це питати не три органи, а один конкретний орган. Якщо ми говоримо про кримінальне переслідування. А чому не можна було залишити це все, припустимо, в Генеральній прокуратурі, точка? Чудове питання, тому що після революції... Або в СБУ, я не знаю, будь-де. Пане Микола, тому що після Революції Гідності, ми ж нами, розі, 5 років, ми 2 роки до революції переписувалися з Генпрокуратурою, СБУ і МВС. Реформувати Генеральну прокуратуру неможливо. Чому? Тому що це кланове, корумповане утворення, яке неможливо реформувати. Підтверджено двома реформами після революції, які там намагалися зробити. Реформи перероджували тих самих людей на різних посадах. Ту систему реформувати неможливо. І ми це сказали після Революції Гідності, базуючись на двох роках. І саме через це була логіка не реформувати 15-тисячну генпрокуратуру, а створити паралельно НАБУ з 700 людей, з яких тільки 250 детективи. І на них зациклити боротьбу по корупційних злочинах топ-посадовців. Легше створити невеличкий орган з нуля, ніж реформувати генпрокуратуру. І неефективність ГПУ зараз цьому найкраще підтвердження. Така була наша логіка. А правильно розумієш, що просто чиновництво українське не хотіло, не хоче тепер і навряд чи захоче будь-які реформи от якраз в царині антикорупційних переслідувань? На 100%. Теоретично можна було б реформувати Генпрокуратуру. Теоретично, за однією умови. Бажання це зробити в першої особи. Тобто, якщо це бажання було в президента, у нас був би шанс на реформу Генпрокуратуру там в горизонті 5 років. Немає бажання, навіть шансу немає. Тому легше будувати нове маленьке, ніж реформувати непідйомне старе. Ні, ну в Україні в усьому винен Порошенко, це ми вже знаємо. Від неприбраних тут от десь неприбране, це реформа вже прокуратури, це, ну, давайте так, генпрокурора, де, ну, генпрокурора на затвердження в парламент подає президент. В парламенті президент має найбільшу фракцію, якась нова коаліція. Реформа генпрокуратури неможлива без змін нормативки. Кого нам звинувачувати? Якби президента не було в парламенті слухайте, більшості. Якби на вашому місці сидів тут якийсь по аграрних питаннях, він би сказав: те, що в Україні нема реформ в аграрному царині, це винен цей. Я не погодився. Якщо немає там цього, це все одно він. Пане Микола, неправда. Дивіться, кримінальна юстиція. Чекайте. Ну, окей. Чекайте. Ніхто, я не хочу зараз відмивати пана Порошенка, але у мене завжди ніхто не заважає обрати в парламент
не про президентську фракцію. Я погоджуюсь, фракцію. Пане Миколо, отут тут теж інше ніхто питання. Ніхто не називає про президентські фракції. Дискусії немає. Вести як завгодно. Ніхто не називає Кабміну. Пане Миколо. Вести як завгодно. Миколо. Ніхто. Чому ви привів тому, що ми... Я завжди в цьому правий. Ну не завжди. Давайте в цій сфері, в цій тезі, відповідальність за конкретних політиків, які щось роблять або не роблять, несемо ми з вами, їхні виборці. На 100%. Дискусії немає. Тобто ми винесемо відповідальність за відсутність реформ, в тому числі антикорупційних. Нема дискусії в цьому. Так, тепер от де дискусія, яка зараз точиться і ніяк не закінчиться. Я маю ці декларування. Ну, якби мені здається, що якби я сказав, Шабунін винен в усьому, то я мав би бути такий дуже білосніжний. Ну, бо він же мені тоді скаже, ні. А ти сам не чистиш зуби. Ні, пане Миколо. І тоді, ну, як би і все, я здувся. Я би сказав... А так би я такий чистий, такий весь прозорий, і кажу, що Шабунін в цьому він... А Шабунін нема, що поставити навпроти. Карти нема. Ні, пане Миколо. Я сказав би, окей, покажіть ваші докази. Мені, насправді, по великій мірі плювати на ваше минуле, на ваше теперішнє. Якщо ви покажете, дивіться, оце документи, де Шабунін вкрав, мене тоді нема козирів. Бо часто документи про корупцію журналістам-розслідувачам нам зливають політичні опоненти теперішньої влади, да. На яких клейма нема де ставити. Да. І я, розуміючи про це, не слухаю, що вони говорять. Я дивлюсь, документи, які не дають. Тому в важливих звинуваченнях навіть ніхто говорить, а чим він доводить свої звинувачення. Оце важливо. А асфальт трошки захитався під вами зараз. Знаєте, чому? Чому? Я вам скажу. Давайте. Знаєте, є такі речі, особливо вони такі вражаючі і, може, навіть вразливі після революції, війни з Росією, ну, цих всіх обставин, які останні 3 роки всі можуть спостерігати. А коли виникає докази, як би сказати, може, навіть юридичні, документовані, як ви вимагаєте, я не посередній український журналіст, чи може навіть не посередньо такий визначний український журналіст, може заробити 300 тисяч євро, це треба щось, тут треба якась дискусія потрібна в цьому, в цій потрібна. Царині? Так? Безперечно. З точки зору репутації, я вам погоджуюся, що коли ми говоримо не про державну, не про визначену законом державну владу, коли ми говоримо про вплив на громадян, на формування порядку денного, суспільного, диспільної дискусії. Безперечно, інститут репутації для людей, які намагаються це робити, є важливим. Нема в цьому дискусії. На 100%. Я про це питаю. Ось в цій частині нема дискусії. Але одна справа – репутація, а інша справа – ти поганий і немає на це доказів. Ні, слухайте. В будь-якому суспільстві, до якого ніби прагне, ніби передова громадськість, як ви, наприклад, репутація є альфа і омега. І не треба мені ніяких доказів. І в Америці той хлопець, якого викинули з зрадників президента Трампа, да, він абсолютно законно взяв 45 тисяч доларів за те, що посидів за одним столом за Путіном. Він все зробив законно. Він радник президента. Да, я розумію. Він радник президента. І він пішов, різниці. Він нічого не порушив. Радник президента безпосередньо впливає на політику. Тепер, він не на суспільну думку впливає. Тепер, якщо... Але до чого ви ведете, пане Миколо? Давайте, до чого ви ведете? Я хочу зрозуміти. Я веду до того, що мені завжди здавалося, що люди, які критикують так відважно, мають постійно за собою оглядатися і дивитися, чи я там ніде не накакав. Безперечно, пане Миколо. Чи там у мене я ніде нічого такого не було. Це навіть з точки зору власної безпеки. І це питання, розумієте, не в тому, що його піймали за руку чи не піймали, а просто я кажу, я ж маю відповідати. Да? Я ходжу по вулицях, я нормальна людина. Угу. Єдине, що мене впізнають, і питають інколи просто так на вулиці. А що, ви так заробляєте, що 300 тисяч євро – це так... Я маю відповідати за якихось людей, яких я просто не дружу з ними так, аж так, я їх знаю. Я розумію, що ви говорите, є ця проблема. І ми бачимо це, і там, я пам'ятаю, коли мені було, 13 років, це були 70-ті роки, і я тоді здивувався, з того часу я не дивуюсь, коли відставку пішов, просто була така газета «За рубежом». І там інколи можна було підглядати, що ж там у них за рубежом.
І там був такий... Я був геть малий, мабуть, тоді. Може, ви не народились. Да, і там було таке, що їхала собі міністерша якась німецька додому, зупинилася, купила хліба і поїхала далі додому. І з'ясувалося, що це державна машина. І от вона зупинилася, а це забрало щось півтори хвилини, бо вона дійсно тільки хліба. Вона зайшла в магазин, тут лежав хліб, вона взяла хліб, дала там тоді ще були марки німецькі і, значить, поїхала. Це забрало 40 секунд, ну, добре, півтори хвилини. Вона пішла відставку. Хоча ніхто не так звинувачував, ага, ти витратила 0,3 літра пального це за... Це була міністр, так? Міністр, да. От. І це якби, і так само я абсолютно переконаний, що якщо зараз у Франції, в Польщі, в Естонії, в Америці знайти людину, яка страшенно бореться з корупцією, не маючи державних погонів, і каже, цей поганий, будь-яку хтось скаже, а у тебе там Porsche остання марка, 75 тисяч євро, вона... Звідки походження? Ні, пане Микола, кінець. Ну, тут не зовсім кінець. Кінець буде, якщо людина не зможе довести легальність походження. Тоді кінець. Ні, бо... я про це і кажу. Тоді без... Якщо кінець... у тебе зарплата 2,5 тисячі євро, а за 75 ти покупаєш... Пане Микола, дискусії немає. І тому репутаційно я кажу, кінець. Ви, коли ви, я кажу, ви, тобто, ви якби представник цього всього громади. Я представляю свою організацію, пане Микола. Боротьби з корупцією. Там потім майнули якісь, я не знаю, я не стежив, ще у когось якась квартира, ще у когось... Питання не в тому. Питання в тому, що якщо ви не будете їх критикувати, от ви, то в українцям нема на кого покластися. Це трагедія. Давайте проговоримо, пане Микола. Розумієте, так? Я розумію вашу тобто, позицію. Українці кажуть, так, оце кака, оце кака, о, цяця. Там три цяці. Якщо ці три цяці стають какою, українці дивляться, де ж ті люди, на яких ми можемо спертися в своїх прагненнях? Пане Микола, ну я розумію вашу, ну, вашу позицію. В чому моя позиція? Дивіться, ми невелика організація. Я можу обирати. Я йду в суд проти керівництва СБУ, яке декларації не подало. Або я йду в суд проти Лещенка, наприклад. З точки зору місії нашої організації, ми боремося з топ-корупцією в корупцію в державі. СБУ, так. Я йду проти СБУ. Так. Ну, а ви можете артикулювати? Що саме? Ви маєте право артикулювати, не подавати в суд на Лещенка, я не хочу вживати прізвище. Ну, я просто про те, що... Пупкіна, да? Але сказати, ми тут взагалі цим займаємося, а оскільки ми займаємося антикорупційною діяльністю, ми хочемо зробити маленьку заяву. От те, що той пан таке сказав про себе, він морально... має потерпати від того, як він себе поводить. Кінець. Не треба казати, я тепер його скручую на ці, значить, за спину руки і поїхали в в'язниці. Просто сказати, це мені не подобається, це неправильно. Пане Микола, ну дивіться, тут ж теж, як ти це говориш, публічно чи не публічно? Це перше питання. А друге, що ми досліджували? Ми дослідили, як державні органи, які, очевидно, дуже прискіпливо дивились на цю ситуацію, бо цей герой зараз держслужбовець. Ми дивилися, як вони оцінили цю ситуацію. Один він сказав, там є адмінправопорушення в тому, що відсоток, за який він відсоток позики, яку він взяв, нижче, ніж кредитна лінія, ну, ніж мінімальна планка Нацбанку. Ну так, але ж друзі, але ж і ми позичаємо в батьків або в друзів, інколи взагалі без відсотків. Тому тут ми мали питання до перевіряючих органів, які цю ситуацію розбирали. Якщо ще раз, просто мені обираючи між публічною реакцією на законопроект президента по декларуванню і розборками в цьому секторі, який до мене не має відношення, бо я до інших організацій, це ж не так, як говорити, що кожен водій відповідає за всіх, хто збив людей. Ми різні речі. Я відповідаю за свою організацію, за своє правління. І перед правлінням відповідаю. Відповідати за когось іншого, ну, як я можу на нього впливати? Я відповідаю за те, на що я впливаю. Це буде справедливо. А мої оцінки внутрішні, вони... Ні-ні, я зараз не кажу просто, розумієте, ми... Окей, закінчаємо цю тему, але... Це цікава дискусія, насправді. Ні-ні, але просто дуже простими словами, як я би закінчив. Ви маєте право щось додати, безперечно. Питання ж не стоїть, хто винен і як його покарати. А питання стоїть... Чи правда, що український пишучий, дуже важливий момент, якщо це телебачення, там трошки більше грошей, пишучий журналіст може заробити 300 тисяч?
Питання, чи правда, от приїздить такий чувак, типа із Зімбабве, і каже, здрасте, у нас тут, ми з Зімбабве, у нас тут все теж не дуже добре. Теж у нас і інфляція, і у нас катастрофа, у нас можемо порівнювати, до речі. Ну, тобто набагато гірше, повірте. От. А просто нам цікаво, а от у вас такі статки у журналістів? І відповіді нема. Давайте ще. Просто нема. Тут мені якби легше, бо якщо ми говоримо про цей конкретний кейс, то там вже не заробіток був 300 тисяч, там більша частина була позика. І тут інша історія. Історія, чи є позика легальною. Ну, слухайте, ну ми вже залізли. Ну, знаєте, так. В таких речах це важливі деталі. Тому що заробити 300 тисяч... Ні, для мене це важливі. Для мене важливо. Я хочу заробити поставити... Заробити не можна 300 тисяч. 100 журналістів, отут поставити 100. І серед 100 журналістів знайти, хто може позичити. Давайте так ми підемо, бо нема питань. Не знаю. Це не моя сфера. Окей, ні, я просто у мене роздуми на цю тему, тому що я кажу, що коли відбуваються якісь докорінні перетворення, то дуже важливо мати плацдарми, я б сказав, пафосно, чистоти. Ми це називаємо моральних авторитетів, пане Миколо. Оцей плацдарм чистоти, що отут є люди, які можуть не бути такими аж активними чи проактивними, да? Але ми кажемо, оцей не брав. Пане Миколо, а можна ще тоді? Чи оці не брали? Можна питання до вас з точки зору віку? Да, нас, да, ми часто дискутуємо, правда, дискутуємо, да, в цьому середовищі, в організації. Найбільша проблема наша, мого покоління, в тому, що ми не маємо авторитетів моральних, старіших ми їх називаємо, на яких можна було порівнятися. Ну, Гузар, ну, хто ще? То в нас проблема в тому, що ми, наше покоління, давайте подискутуємо. Я не знаю, на кого я можу сперти. Ну, Джемільов, хорошо. Ну, двоє. Двох ми в цьому середовищі, з кого ми можемо брати приклад. Моральні старішні, які передають основи основ світогляду, поведінки, цінностей, стандартів поколінню молодшому. Я думаю, що вони є насправді. Просто оскільки вся молодь сидить в інтернеті, а в фейсбуках, всіх цих, да, мережах, а там величезна кількість маразму, буквального маразму. Це правда. Да? І це сильно впливає. Тобто, я не буду називати суспільні дискусії щодо різних обставин, але я просто бачу, коли там, Солженіцина не читав, але я скажу. Да? Тобто, апріорі хтось визначає це як поганий. Політики цим страшенно класно користуються, саме для того, щоб сказати, що я такий, як всі. Я ж не гірше, дивіться. Чим займається російська пропаганда? Для своїх, не для українців. Те саме. Вони кажуть, подивіться, пожежа і в Нью-Йорку. Там половина Сибіру вигоріло просто. А там сірник десь, недопалок. Я розумію. А крику так само. І тут така сама ситуація. Допоки суспільство не почне, і журналісти, і може NGO, тобто недержавні організації, не навчаться, як це... Зараз на російську перейду. Давайте російську. Овець от козліщ. Це я так, біблійська російська. І зорін от плевел. То нічого не вийде. Да? Просто треба на вході. Да, і на вході такі люди, як ви, NGO і преса, має ще не тільки мовчати, а і обіляти. Ну, білим ділом. Да? Тобто, коли ви бачите, що, умовно кажучи, чи я бачу, або всі бачать, що на цього наїхали просто так і цькують, то ніхто ніколи не скаже, стоп. А що там таке було, що його треба цькувати? Чи їх, чи її, чи когось там. Да? І тоді не буде авторитетів, якщо суспільство чи активна частина суспільства не буде просто постійно робити Бачте, ці Микола, речі. Пане, тут ще дискусія трошки несвітоглядова. Я не відчуваю за собою права, з точки зору організацій, критикувати людей, які поза межами державної машини. Бо з державою все просто. Людина розпоряджається моїми і вашими ресурсами і впливає на моє життя безпосередньо делеговане мною її право. І ми, як організація, намагаємося не лізти не в державний сектор. Ні, це хоча я розумію, там насправді я розумію, корупції... У вас нема мандату. Ну і да, все, розумієте, нема мандату, да? Нема мандату. Не, ну, тобто, це не ціль організації. Мандат ми самі собі визначаємо. Бо в корпоративному секторі корупції, в українському, не менше, ніж в державному. Але що мені до чужих грошей? Хай розбираються самі. Акціонери хай розбираються. В державі я акціонер, ви акціонер. Тому ми сюди ліземо. Не держава. Ні, це питання. Це питання моральне, етичне, абсолютно точно. Ну, це
зараз точиться дискусія щодо мови, да, українська чи російська, і це дуже цікаво спостерігати, що люди кажуть, давайте зробимо закон. А я кажу, а ти не можеш зробити закон? Закон про мову, ну, дуже важко. Ну, знов таки, в державі цьому не можна. А як імплементувати поза межі держави? Як? Не зрозуміло. Да, але люди хочуть створити закон, хочуть створити поліцію мовну. Це дуже цікаво спостерігати, наскільки це взагалі можливо. З досвіду держави, з того, що я бачив там за свої неповні там, 33 роки, як тільки починають говорити про питання такі, як мова в державному регулюванні, це означає, що відводять увагу від чогось іншого. Я просто нагадаю, що перший закон про мову ну, до Революції Гідності, мови меншини, був прийнятий, був кіпіш в залі, опозиція вийшла, і наступний законопроект, який був проголосований, це законопроект, 250 мільярдів гривень держпідприємств, ресурсів, вивели з держзакупівель. То їх з процедури забрали в ручне управління. Але в тиждень говорили про цей закон про нас, про мови нацменшин, а не про 250 мільярдів, що будуть двома третинами бюджету національного, які вивели взагалі з можливості контролю. Питання, і я думаю, що варто його якби обговорити, може, і може треба було його поставити на перше місце, а не на друге, як я це зробив. Ви в цілому, якщо по 12-бальній системі шкільній, що б українській державі поставили щодо державних корупційних схем і боротьби з ними? Найгірше в нас зверху чи знизу? Найгірше це 12, так? Ні, найкраще це 12, найгірше це 1. Тільки державним органам. Це ваш мандат. Якщо ми говоримо ще про державні органи, я поставив би четвірку, трійку. Така два. З 12. Тверда двійка. З 12? Так. А чому? Судова система. Ну, а ви розумієте, що, що це те, що змінити реально дуже важко? Тобто, важче, чи, набагато важче, ніж зробити всі решта реформ, включно з прокуратурою, з мінтами, з всіма. Тому що я колись говорив дуже прискіпливо з Біндукідзе Кахай, і він казав, що так чи інакше ми десь просунулись. Десь дуже далеко. Але в судовій системі, попри те, що у нас було, каже, в Грузії все можна було робити. Це не те, що там якісь були хтось там копав якісь там ями, щоб ми туди падали. Ніяких ям. Каже, все одно, навіть якщо у тебе найбільше сприяння, судова система не міняється. Пане Микола, давайте в нас зараз іде перезавантаження вищої найвищої ланки судової системи, Верховний суд. Триває якраз конкурс. З останнього. Другим етапом конкурсу судді писали ухвалу, рішення. У них була фабула, і вони писали, ну, робили свою роботу, писали рішення. Скажіть мені, як журналіст, чи мають бути їхні роботи ці письмові публічними? Бо на основі цих робіт їх оцінювали, когось зрізали, когось протягали вище. От в цьому конкурсі, чи мають бути ці роботи прозорими? Щоб можна було звіритися з тим, що їм поставили? А не знаю. А чому не знаєте? Я можу сказати. Давайте дискутувати. Тому що... Чому? Тому що... Дуже нечасто будь-де суддя все пояснює, що він робить. Пане Микола, ухвала завжди публічна. Ухвала Верховного суду завжди публічна. Завжди. Ні, ухвала окей, але чому я поставив ні. кому тут, а не Пане кому там? Дивіться, тобто, ще раз. Тобто, вони писали те, що не будуть робити в Верховному суді. Вони писали ухвалу, рішення. В рішення завжди публічне. Завжди в Верховному суді. І вони, вони зробили... І комісія оцінила ці рішення, виставила бали, когось викинула, когось протягла. І ці рішення не оприлюднює. Піднялась величезна хвиля, що, друзі, статистично у вас дивні бали. Кандидат, який, друзі, ну, у нас не може бути такий бал. Давайте порівняємо з тим, хто отримав великий бал. То піднялася купа недовіри до самої реформи в найвищу ланку судову. Ну і що ви можете зробити? Ми будемо публічно... Ні, хто, будь-хто. Дивіться, в такому варіанті і президент нічого не може зробити, і прем'єр, і Верховна Рада. Ніхто не може. От це саморегулююча історія. Пане Микола, ні. Давайте так, давайте ще раз. Перше, де була проблема закладена? В законі кваліфкомісії, яка організовує цей конкурс, парламент лишив норму, ви можете публікувати, а можете не публікувати, на власний вибір. Норма мала бути бетонна, публікувати крапка. Парламент зробив помилку. Далі. ВККС – це конкретні 16 людей, це ж не космонавти, які прийняли рішення. Ми не будемо публікувати. То є, корупція завжди має прізвище. Завжди. Добре. А будь-яка програма завжди має початок і кінець.
І це якраз той випадок, коли кінець. Віталій Шабунін, голова правління Центру протидії корупції. Причому я тепер зрозумів, що це не просто якоїсь там корупції абстрактної, а виключно такої державницької. Красиво сказати. Державницька корупція. Як в Україні геть. Ух! Да, закінчилась наша програма. Дякую, що дивилися. Не так легко, насправді, боротися з корупцією, як багато українців вважає. Один у мене був співрозмовник, який сказав, а просто подивитися на околицях Києва, у кого будинок там більше 50 тисяч доларів, того відразу в'язницю. Трошки вище треба брати. Да. Я подумав, ух, скільки у нас в'язниць треба будувати. Це закінчилась програма, все. На все добре, пані і панове, це програма «Вересень», і ми побачимося обов'язково за тиждень. Дякую, що прийшли. Дякую за запрошення. Да, да. Гарно можна бути ще, шкода, що так мало часу. Я не знаю, я не переконую, що людям це подобається. Я думаю, що людям вже набридло. Треба результати.